Добрий день. Ви постійно зазначаєте, що до вас можна звертатися з будь-якими питаннями, тож сьогодні до вас три питання від ваших прихильників. І перше питання, скажіть, будь ласка, чи відомо вам про ще якісь країни, окрім Німеччини, Франції та Великобританії, що вони підписали договори про безпеку з нашою державою? Слава Україні, слава ЗСУ! Ну, починаючи відповідь на це питання, аж хочеться сказати, знаєте, так, від душі, ну що, нитіки? Можу довести вам тепер на конкретних прикладах, що наше діло не стоїть, а живе. І не все пропало, як хочеться комусь там, доброжелателям. Дивіться, обіцяли наші друзі, партнери, укладати прямі угоди. І ось почалося, за те, що я вам говорив. Нагадую, що вже давно розповідав, ну, недавно Франція, Німеччина, Великобританія вже заключила з нами безпекові договори. І пообіцяли підтримувати нас. І будуть підтримувати. І це не бла-бла-бла по телевізору, а конкретна допомога для наших хлопців, для нашої держави. Щоб не тільки вистояти, відбити оскаженірого вора, а й перемогти. От дивіться, ця справа продовжується. Які цікаві, результативні зустрічі провів президент минулого тижня. Це, до речі, було у переддень і у день другої річниці повномасштабного вторгнення. Україна підписала прямі безпекові договори з Данією, з Канадою, Італією. А тепер додамо Франція, Німеччина, Великобританія. Так що, це те, що я говорив, тільки почалося. І Данія, Італія, Канада черговий раз доказала, яким другом вона є для України. Цим самим виказавши повну підтримку у цьому році, і не тільки в цьому році, а підтримку аж до вступу України в НАТО. Ну і скажіть мені тепер, будь ласка, чия це заслуга? От про чого про це не говорить, що це велика заслуга нашого президента Зеленського? І відчувається, який авторитет у Канаді має потужна українська діаспора. Я просто впевнений, що попереду ще багато країн, з якими наш президент знайде спільну мову. І завдяки йому, нашому президенту, Україна і Збройні Сили матимуть потужну, дуже потужну підтримку. Круглі сутки, день і ніч він все робить, щоб Україна перемогла. Щоб ми відстояли нашу незалежність, демократію, свободу. І бачимо, що все більше і більше весь цивілізований світ у цьому впевнюється, що Україна сьогодні рятує не тільки себе, а й їх. Одна біда велика. Тільки ми, українці, платимо за це дуже дорогою ціною. Оце біда. Тому нашому народу тільки слава. Нашим героям, Збройним силам України тільки слава. Закінчить по-іншому не можу це питання. Останнім часом дуже багато говорять про мобілізаційний закон. То що ж ви можете сказати з цієї теми? Про мобілізацію. Ну, дивіться.
Мобілізаційний закон, законопроект, він по великому рахунку мав би бути ухвалений максимально оперативно і швидко. Ну, скажіть, наведіть мені ще приклади, де в воюючій країні мобілізаційний закон приймається місяцями. Як ви думаєте, коли вони вносять скільки поправок, щоб подовше затягнутися, на користь кого вони грають? Я думаю, що на користь Москви. Зрозумійте, закон мобілізації вже прийнятий. Це просто упорядкування мобілізаційного закону. Що ми маємо? Більше 4 тисячі правок від депутатів. Знаєте, таке враження, що повилазили із мишиних нор і ще й притрушені нафталіном такі політики, як Юля, Петя, ну і примкнувши до них там Розумкове, почали показувати свій псевдорозум, які вони всі розумні, сильні, великі. Блять, ви що, не можете відірвати свої сраки від крисел? Зібратися разом, обговорити, скоротити ці всі правки до мінімуму і вийти уже, щоб ви на комітет вийшли майже з готовим продуктом. Панове депутати, це знаєте, що мені напоминає, як замість масла у двигатель накидали піска. Але, ну, про що тут говорити, якщо для вас це не є проблема? У ваших головах того піска і так хватає. Хіба ви не розумієте, що цим самим ви знесилюєте фронт, блядь? Ви просто це все затягуєте, знесилюєте фронт. Але кому ж це на користь? Затягування з упорядкуванням мобілізації. Повторюся, це міні-перемога рашистів. То на якому ж фронті ви служите? Чи Петя і Юля взялися за старе? Таке враження, що вони схватили рашистський чобіт і цілують його в засос. То вам народ цього не подарує. Хіба що рашисти оцінять. Ну, якось так. І третє, останнє питання. Чи є взагалі в Україні виробництво власної зброї? А якщо так, то чи збільшується, чи зменшується його кількість? Ну, дивіться, тут треба робити висновки і підтверджувати це все фактами. От дивіться, наша зброя стає все кращою і кращою. Тому що в нас є зв'язок між розробником і тими, хто її використовує на практиці. Наша зброя стає більш ефективною. І ми бачимо це на прикладі. Практично знищення, я вже не один раз повторювався, Чорноморського флоту. А тепер знищення рашистських літаків. От, ну, от як ви думаєте, це ж не патріоти забрали там з-під Києва, чи з-під Львова, чи ще десь звідкись на лінію фронту. А чим їх знищують? Нехай догадуються. Нам треба пишатися нашими вітчизняними розробниками. Вони дуже великі молодці, я вам скажу. У нас є своє виробництво зброї. І це я впевнено вам говорю. І Україна, мало того, вже в 10 разів, а то й більше, збільшила виробництво власної зброї. Це правда. Працює більше 500 підприємств. Да, це також правда. А в яких же умовах вони працюють? Тому про це не треба трубити на всіх углах і поворотах, і закавулках. І ніхто вам не буде розказувати про те, що це іде. Ой, не можна просто про це розказувати. Ну не можна. Не в наших це інтересах. І дуже велика, вважаю, заслуга нашого народу, ще так збільшилося виробництво власної зброї. Ви тільки подивіться, скільки народ донатить, передає допомоги. Перерахувати дуже важко. Скільки від народу зібрано кровних. Всі ці гроші йдуть на
виготовлення нашої зброї, яку наші ж хлопці можуть застосовувати не тільки на території України чи тимчасово окупованої території, а й дістають багатенько далі. Ми ж чули, що у Расі вже більше десятка нафтобаз, нафтопереробних заводів горять. Чули? Оце і є праця нашої зброї і наших хлопців. Тому хочеться сказати і закінчити вам питання. Слава народу України, слава ЗСУ, слава нашій славетній, неперевершеній українській нації і п*** Російської Федерації. Слава Україні!